Доброго часу доби, шановні глядачі нашого каналу. Всі ми хочемо мати високі та сталі врожаї. Для цього ми використовуємо різного роду добрива, в яких міститься азот, фосфор, калій, сірка, а також інші мікроелементи. Найважливішими з них, мабуть, буде азот, тому що він впливає на розвиток листової поверхні, тобто на їх розмір, а також на закладання додаткових стебел при кущінні. Нестача цього елемента знижує кількість примордіїв, що в свою чергу впливає на закладання додаткових стебел, тобто потенційно закладених колосків. Виживання цих додаткових стебел залежить від строків та норм внесення азотних добрив. Тому, аналізуючи різні варіанти внесення азоту, що визначається факторами агротехніки, а також клімату, а пізніше ростом та розвитку рослинами, розроблено ряд систем азотного живлення. Найважливішою або першою з них є те, що при посіві нам потрібно вносити азоту у розмірі 30 кг в діючій речовині, тобто 100 кг аміачної селітри. Чому саме така цифра? Тому що саме така кількість азоту буде достатня для нормального розвитку листової поверхні, а також для утворення додаткових стебел. Внесення азоту в такій кількості сприяє кращому розвитку рослин, а формування більшої кількості пластичних речовин сприяє кращій перезимівлі посівів. Внесення ж більшої кількості азоту спричиняє переростання рослин, що в свою чергу тягне за собою замерзання посівів взимку. Крім того, невикористаний азот рослинами восени, скоріш за все, за зиму вивітриться або вимивається, а це все ж таки ваші гроші. Тож давайте вносити добрива виважено та шалених вам врожаїв. Тобто, при продуктивності рослини, або першою з них є те, що при більшої кількості азоту сприяє ріст та розвиток рослин,